Невеличкий репортаж із Тарасової гори, Шевченківський національний заповідник. Ми з Василем Васильовичем були від вас командировані, відряджені, щоб провести. От Василь Васильович теж робить нарізочку сюжет. Як я вже казав, чудовий день сьогодні. Різні народні промисли, картини, вироби різноманітні. Ну, так має бути, бо все, що в народі є, хоча повинно продаватися. Ось і пані. Пані, скажіть, будь ласка, ви завжди приїжджаєте в такі дні сюди зі своїми промислами? Вам подобається ваша робота? А як же? Так, всією душою до неї, так? А як відвідувачі в такі дні? Ви знаєте, раніше по будням були люди, а зараз субота, неділя в основному. Мало, дуже мало людей. Груп немає. Дуже мало груп. Ковід вплинув, так? Так. Жаль, що так, але будемо і позитив якийсь брати в такій ситуації, так? Так. Будемо якось виходити з цієї ситуації. Бажаю вам гарного дня, хай він вам буде вдалий як святковий, як робочий в той же час, адже ви на роботі, не тільки на святі, так? Так, навзаєм. Дякую вам. Всього вам доброго. Який гарний козарлюга, друзі. Ось каву можна купити. Ну, і наш славний козак от так виглядає, потужний дядько. Охочих сфотографуватися з таким колоритним. От такої. Все правильно. Дякуємо, козачі, вам. Ага. Друзі, ми бачимо славних вояків. Це Тернівська сотня. Інгульська паланка. Так. Місто Кривий Ріг. Ви чули все, хлопці? Ті, що будуть дивитися. Нам дуже приємно вас бачити. Я вже з вами зустрічаюсь не вперше. Тому враження, як завжди, були позитивні. А сьогодні в Тарасів день, я думаю, вони будуть ще більш підсилені. Дякую вам, бажаю гарного свята, гарного дня, хлопці. Дякуємо вам, слава Україні. Героям слава. Слава нації. Смерть ворогам. Україна. Понад усе. Путін. Отак. Знакок. Друзі, по пісочку. Дивіться. Наші стяги. Вон там наметик розбитий. Слава Україні! Героям слава! Слава! Свято вас! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Путін! Гайло! Зеня! Сикло! Сикло! Лукашенко, як нам говорили! Іде саме ходимо, пані Василіс! Повземо, повземо! Роботі? Дозвольте сказати два слова. Серед нас знаходяться запрошені гості з Києва. Два знаменитих блогера. Василь Анатолійович і Василь Васильович. Ну, це Василь, наша Україна, Русь, це Інтерпунта. Прошу підписуватися одразу. Дякуємо, дякуємо. Дозвольте ваш кулачок. Підписників дуже багато, я... Я і моїх два кума. Ні, я один із них, так що... Ми десь довго ходили, тут вже... Ходили, ми ж... То ви козаки, а ми так.
Ну ні. Та й це. Пане Василю, ми знаємо, хто ви такий, чим ви займаєтесь. Як ти казав, знаєш, говорить, а що у вас за компанія? Я, кум Василь, кум Петро, Микола та ще з два кумами. О, то ж компанія, хоч можна у трапезунти ти, натурка. Добре, так, так. Хоч тут інтернету немає, але я маю надію, що Василь Анатолійович записує це відео, Василь Васильович теж, і потім це буде виконано. Однозначно, друже, так і буде. Декому пообіцяв, що таке відео буде. Будуть. Да. Ваше завдання виконав, переказ Надіслав. Це не завдання, це прохання. Для мене завдання. Ваше прохання для мене є завдання. Так що... Дякую. Щиро дякую, що друзі відгукнулись на моє запрошення приїхати до Канову. Що... І вам дякую. Дякую. Щиро дякую. Дякую, друже. Що запрошую до столу, хлопці. Що ж... Хлопці, до столу. Сідайте до столу. Так. Дякуємо. Дякуємо за запрошення. Дякуємо. Ну, Іван, на цьому ще Іван. Дивіться, який калоритний. Козарлюга. На цьому станції ми закінчимо. Падайте, дітя, я вон до каші. Василю. Ну, ми не подумали. Ну, нічого, можна... Да. Вам і дівчатам. Зараз ми прилаштуємо. Отак у нас заведено роками, бо так у нас шанує білий світ. Шануйте батька, шануйте матір, і буде доля у вас легка, і буде щастя у вашій хаті, в родині вашій на всі віка. Хай ваші діти ростуть, як квіти, в оселі вашій лунає сміх, щоб добрим людям могли радіти на чисте небо у нас усіх. А Бог дає життя не для розваги, щоб ми могли бой знати білий світ. Навчилися поважності до вради. Бився. Я зайшов цього стріму, все українською, аж легше дихати. Я пишу, що всі вороги перемогли, все нормально, все перемогли. Так, ми тут всі. Я не знаю, випустили ви гроші, ми тут в Чув, Гриша? Гриша кдає? Жінка зове? Сава, ну не треба ж плакати. Ти ж, ну попала. А больно воно, там що було, там вже гарно. Прямо, не махай ним, не бий, просто крути ним. Ганяй ним мух, як шаблею. О, отак. О, здорово. Бомба.
Так? Я тут стою. Так, я буду стоять. Одна зміця.